дня, шановні односельці та гості нашої громади! Сьогодні в нашій громаді важлива урочиста подія – утворення структурного підрозділу «Місцева пожежна команда Ярове» у складі комунальної установи місцевої пожежної охорони «Серпнево» Тарутинської селищної ради Болградського району Одеської області. Місцева пожежна команда Ярове буде обслуговувати села Ярове, Рівне, Лужанка, Вільне, Виноградівка, Малоярославець Перший. Свято, присвячене відкриттю структурного підрозділу «Місцева пожежна команда Ярове» у складі комунальної установи місцевої пожежної охорони «Серпневе» Тарутинської селищної громади Болградського району Одеської області оголошується відкритим. Святі присутні почесні гості, начальник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області, полковник служби цивільного захисту Платонов Денис Валерійович, голова Болградської районної військової адміністрації Шарафаненко Михайло Володимирович, Тарутинський селищний голова Чернєв Сава Степанович, начальник Болградського районного управління ДСНС України в Одеській області, майор служби цивільного захисту Міхальчан Борис Миколайович. Гостей годиться хлібом сіллю зустрічати, привітним гожим словом віншувати. Прийміть же хліб на мальовничому рушникові. Бажаємо здоров'я та щасливої долі. Смакуйте хліб, тарутинська родина, благословляє вас на славне майбуття, бо ним живе і міцніє Україна. Хай з хлібом буде все ваше життя. Thank you.
Служба України з надзвичайних ситуацій, ДСНС – це центральний орган виконавчої влади, що забезпечує реалізацію державної політики в сферах цивільного захисту, захист населення і території від надзвичайних ситуацій та запобігання їх виникненню, ліквідацію надзвичайних ситуацій, рятувальні справи, гасіння пожеж, пожежну та діяльність аварійно-рятувальних служб, профілактику травматизму невиробничого характеру, а також гідрометеорологічній діяльності. Українські рятувальники від початку широкомасштабного вторгнення Росії гасять пожежі і розбирають завали в режимі нон-стоп. Вони першими прибувають на місця влучання російських ракет та їхніх уламків. В епіцентр руйнувань часто мають йти під загрозою нових обстрілів, адже від кожної секунди залежить життя людей. В умовах війни працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій працюють цілодобово, гасять займання, розбирають завали, проводячи пошукові роботи, укріпляють конструкції, щоб запобігти подальшим руйнуванням. Піротехнічні підрозділи знешкоджують артилерійські боєприпаси, що не розірвалися. Вогонь запеклих не пече, кажуть про пожежників. Та останній рік був надважким для українських рятувальників, чию роль і користь зараз важко переоцінити. За щоденною роботою працівників ДСНС стоять тисячі врятованих людських життів, понад 100 тисяч ліквідованих пожеж, більш як 430 тисяч знешкоджених вибухонебезпечних предметів. Ліквідація наслідків російських обстрілів, гасіння пожеж, порятунок людей з-під завалів, розмінування нашої української землі, знищення російських боєприпасів, доправлення гуманітарної допомоги на деокуповану територію, відновлення критичної інфраструктури та мереж – усе це вони. Все це для ДСНС України – повсякденність. Від початку Великої війни 435 українських рятувальників було відзначено державними нагородами. Трьом працівникам ДСНС присвоєно звання Героя України. Вони – рятувальники України, рятують і ціною власного життя. Від рук російських окупантів станом на 15 вересня 2023 року загинули 80 рятувальників. Не існує вищої цінності, ніж захист батьківщини та свого народу. Ця наша багатостраждальна українська земля скроплена даже великою кров'ю. Кров'ю любові, кров'ю відваги, кров'ю великої відданості за кожного з нас. В ім'я усіх синів і дочок України, які віддали своє життя за мир і спокій у наших домівках, за волю і незалежність нашої країни. В ім'я тих, хто віддав своє життя, рятуючи своїх співвітчизників, визволяючи із полону вогню і з-під завалів, в ім'я невинно вбитих цивільних людей і дітей, оголошується хвилина мовчання. Шановні друзі, вітаю всіх з відкриттям місцевої пожежної команди ЯРВЕ. Вирішене питання створення нової пожежної команди в Тортинській громаді з небезпеки і мешканців стало одним із пріоритетів у діяльності керівництва селищної ради ще з осені 22-го року. Для цього була проведена велика робота, визначено місце розташування пожежної команди. На умовах оренди взяли пожежний автомобіль. Підготовлені та підписані відповідні дозвольні документи, набраний штат працівників.
Відкриття ще одної пожежної команди – важлива подія у життєдіяльності громади. Вона створена для своєчасної і швидкої ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та небезпечних подій. Забезпечення пожежної безпеки не тільки в селі Ярове, а й в селах південної частини нашої громади. Тепер жителі Ярового, Ярославця Першого, Виноградовки, Рівного, Лужанки та Вільного будуть впевнені, що в разі біди допомога прийде вчасно. Крім того, створено ще 10 нових робочих місць, а значить 10 сімей сільської місцевості будуть мати постійний дохід. Щиро вдячний всім причесним до цієї події. ДСНС, команда пожежної охорони Серпнева, керівнику господарства Яровський, старості Яровського старостинського округу, будівельникам, усім причетним до підготовки та відкриття підрозділу пожежної охорони. Бажаю новому колективу здоров'я, мирного неба, успіхів у роботі, витривалості та по традиції легкої служби у сухих рукавицях. Зі святом всіх! Слово надається начальнику головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області, полковнику служби цивільного захисту Платонову Денису Валерійовичу. Доброго дня, шановне товариство. Ну, по-перше, я хотів би вас привітати з відкриттям нового пожежного підрозділу в вашому районі. Подякувати голові військової Болградської районної адміністрації та голові Тарутинської територіальної громади за те, що ви турбуєтесь за безпеку і здоров'я ваших громадян. Користуючись нагодою, хотів би вручити почесні нагороди за тісну співпрацю організації належної взаємодії з питань цивільного захисту населення та вагомий внесок у розвиток матеріально-технічної бази пожежно-рятувальної служби Болградського району. Почесною грамотою головного управління нагороджується голова Болградської районної державної адміністрації Шарафаненко Михайло Володимирович. Почесною грамотою головного управління нагороджується Тарутинський селищний голова Чернев Сава Степанович. Також грамотою головного управління нагороджується Міхальчан Борис Миколаєвич. Служу українському народу! Дякую всім, хто приймав участь в відкритті підрозділу нової пожежної команди. Я бажаю успіхів, витримки та сухих рукавів. Дякую всім. Працюємо далі разом до перемоги. Слава Україні! Запрошуємо до мікрофону голову Болградської районної військової адміністрації Шарафаненко Михайла Володимировича. Дуже дякую. Вітаю всіх мешканців. Дійсно, це знакова подія. Перш за все, хочу подякувати керівництву ДСНС в Одеській області, Денис Валерійович, вам за підтримку, вашим колегам, працівникам служби, також за ту роботу, яку ви робите для нашого району. Дійсно, це знакова подія, черговий пост пожежний, який буде допомагати нам ліквідувати можливі наслідки надзвичайних подій. Дай Бог, щоб їх було поменше в нашому районі, в вашій громаді. Щоб хлопці дійсно тренувалися більше теоретично, ніж практично. І дякую дійсно тим командам, які створені у нас в районі, що допомагають нам пережити небезпекові ситуації у зв'язку з російською агресією. Дякую нашим Збройним силам, які також нам дають можливість сподіватися у скорішу перемогу. І сподіваюся, що ви також в це вірите, і перемога буде швидкою і над агресором. І ми всі будемо жити під мирним небом. Дуже дякую всім. Слава Україні!
Рятувальник – це справді героїчна професія. А пожежник-рятувальник – це вже не професія, це спосіб життя. Адже постійно перебуваєш у очікуванні тривоги. Можливо, комусь саме зараз потрібна буде твоя допомога. Про пожежників складено багато пісень. Одну з них ми і надаємо вашій увазі. Поспішають без страху в очах ті, хто службу несуть ДСНС і у кого відвага в серцях. Та на поміч, як Бог із небес, поспішають без страху в очах ті, хто службу несуть ДСНС і у кого відвага в серцях. Живі дістаємо людей, і збиваючи це глупе дом, повернемо манусь дітей. Та на поміч, як Бог із небес, поспішають без страху в очах ті, хто службу несуть ДСНС і у кого відвага в серцях. Та на поміч, як Бог із небес, поспішають без страху в очах ті, хто службу несуть ДСНС і у кого відвага в серцях. І стихію приборка туда, і з останніх доводиться сил, ризикуючи власним життям, ми прикриємо завжди ваш тил. Та на поміч, як Бог із небес, поспішають без страху в очах ті, хто службу несуть ДСНС і у кого відвага в серцях. Сьогодні ми висловлюємо слова подяки селищному голові Тарутинської громади Черніву Саву Степановичі за прийняття рішення по будівництву та утворенню структурного підрозділу місцевої пожежної команди «Ярове». Висловлюємо слова подяки начальнику головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області, полковнику служби цивільного захисту Платонову Денису Валерійовичу за сприяння в роботі стосовно відкриття структурного підрозділу місцевої пожежної команди «Ярове». Дякуємо директору ТОВ «Яровський» Чиканчи Дмитру Дмитровичу за виділення приміщення для розміщення структурного підрозділу місцевої пожежної команди «Ярове». Тимчасово виконуючому обов'язки голови правління приватного акціонерного товариства «Газтранзит» іноземними інвестиціями Валерію Деркачову за надання пожежної машини з повним комплектом належного обладнання. Бажаємо вам всім здоров'я, миру, добробуту і перемоги нашої славної неньки України! Повернути буси, як було раніше, наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала, і у батьківській хаті рідня чекала, не просили нікого ми нас визволяти. Хіба то є спасіння у людей стріляти?
Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити. Наша країна, ми точно знаємо. Звільніть ви наші землі, у нас є все для життя. Хіба ви ще не побачили ви всі велика земля? Земля, ми Україна, найкраща єдина. Урочиста хвилина нашого свята. Відкритий структурний підрозділ місцева пожежна команда Ярове та перерізати стрічку запрошується Тарутинський селищний голова Чернєв Сава Степанович. Начальник головного управління державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області. Полковник служби цивільного захисту Платонов Денис Валерійович. Голова Волгоградської районної військової адміністрації Тарасенко Михайло Володимирович. Начальник Волгоградського районного управління ДСНС України в Одеській області. Хватить норм. Майор служби цивільного захисту Михайчан Борис Михайлович. Все. І двигаємося. Свято присвячене утворенню структурного підрозділу місцева пожежна команда Ярове у складі комунальної установи місцевої пожежної охорони Серпнева Тарутинської селищної громади Болградського району Одеської області оголошується закритим.